Просто зараз маємо перенестися до Краматорська на Донеччину, там, де Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ, проводить брифінг. Слухаємо. На сьогодні ми розуміємо, що ми маємо 18 тіл загиблих, 21 особа безвісті. Частина з них можуть бути серед цих 18 якраз тіл, які вже знайдені, тому що тіла ще не розпізнані. Більшість тіл не є впізнаних через те, що вони дуже сильно обгоріли. За рятування було долучено близько 1000 рятувальників, представників Збройних сил, представників місцевої адміністрації, комунальних служб міста Кременчуга. Ми вдячні всім, хто долучився і долучається зараз до розбору завалів. Зазвичай такий розбор завалів триває близько тижня. На сьогодні, на цю хвилину, можемо сказати про розбір 60% завалів цього торгівельного центру. Тому цифри щодо жертв ще не кінцеві. Будуть намагатися розібрати до завтрашнього ранку. І буде відомо кінцеву цифру загиблих. На сьогоднішній день маємо сказати про 59 поранених, які вчора звернулися до лікарні. 25 з них було госпіталізовано. Одна особа, на жаль, померла в лікарні. Кримінальне провадження веде Служба безпеки України, слідча служба безпеки України. Стаття, яка, власне, по якій здійснено цей злочин, передбачає довічне позбавлення волі. Аналітики Служби безпеки України і аналітики Національної поліції встановили, який саме полк авіації здійснив цей злочин. І вже є перші імена льотчиків, які злітали на Ту-22, які і здійснив постріли фатальні. Сьогодні, після завершення цього короткого брифінгу, я покажу вам повністю всю будівлю, щоб пересвідчити, що це є абсолютно цивільний об'єкт. Тут не розташовувалось ніколи ні Збройні сили, ні інші військові формування. Тут немає бункерів і складів зі зброєю. Тут немає нічого, що би загрожувало будь-кому з військових. Тому це цільне влучення саме в цивільний об'єкт. Поряд з цим вчора був обстріл також в Харкові, окраїни Харкова. І там маємо вже зараз 9 загиблих і 32 поранених, серед яких 5 дітей. В цій трагедії також поранена, серед поранених є одна дитина. Слава Богу, вона жива. Але маємо багато ще фрагментів тіл, які ще належить ідентифікувати. Сюди виїхала спеціальна криміналістична лабораторія, яка передана нам для розслідування воєнних злочинів нашими міжнародними партнерами. Ця лабораторія дозволить тут на місці зібрати зразки ДНК і вже тут приступити до ідентифікації. Відповідно, родичі загиблих здадуть свої зразки ДНК і можна буде встановити, хто саме є серед загиблих, щоб розставити ці крапки над «і». Звичайно, це лише початок великого розслідування. Тут кілька хвилин тому був генеральний прокурор Ірина Венедіктова, яка особисто пересвідчилась в цьому злочині. І ми спілкувалися щодо того, що докази цього злочину будуть зібрані належним чином, оформлені і передані в тому числі в міжнародні інституції, які долучать ці матеріали до своїх проваджень. В нас є, на жаль, і один потерпілий серед рятувальників. Один рятувальник вчора потрапив в лікарню якраз через швидкість розбирання, через те, що при витягуванні тіл було отруєння чадним газом. Зараз з ним все в порядку, але він також постраждав. Тому я ще раз принагідно дякую всім, хто долучився до гасіння цієї страшної пожежі, до розбору завалів і ліквідації наслідків. Ми ніколи не пробачимо цей злочин, тому що це є цілеспрямований злочин проти цивільного населення України.
І весь світ має розуміти, що в такому разі Путін не зупиниться ні перед кордонами інших держав, ні перед призначенням об'єктів. Це є злочин проти цивільного населення, проти людяності, що відповідним чином кваліфікується міжнародним законодавством. Перед вами спеціально відібрані зразки з ракети Х-22. Це понад 900 кілограм вибухівки, яка прилетіла якраз в дальній кінець торгівельного центру. Зараз ми це побачимо з вами. Основні фрагменти ще залишаються там і будуть відібрані експертами-криміналістами. Також ви бачите речі, які тут підняли з цього об'єкта.